демонстраційного проекту за фінансування німецько-урядової компанії GIZ, до речі, яка фінансувала всю архітектурну майстерню. І тепер ми дійсно переходимо в таку важливу, дуже-дуже важливу точку реалізації, тому що саме від неї залежить успіх всього того, що було. І ми віримо в те, що саме якби процес виконання робіт також буде демонстраційним. І віримо в те, що це буде найкращий парк для Вінниці. І сподіваємося, що ми про нього будемо розказувати вінничанам і за межами Вінниці як найкраще. І за межами України. За межами України. І я хотіла би передати слово директору департаменту комунального господарства та благоустрою Вінницької міської ради Володимиру Ніценку. Будь ласка.